Привіт, привіт. Це влог номер який? Безовський, підказуйте. 39. Прямо як автобус, який їде до ліцею. О, це дуже поганий збіг. Будете бачити, як я угораю з багатьох речей. Соня, прокоментуй ситуацію, скажи, що буде в цьому блоці. Я взагалі Галю ніколи не збиваю. Тобто я тільки її мотивую рухатись далі. Yes. Ну коротше, давайте переглядати влог і. Ми раді вас всіх бачити, сподіваємось, що ви нас знаєте. В кінці нас не знати це. Зараз в кінці відео ще нас побачите. Ми легенди цього каналу. Так, ну що? Ні, так-то було все гарно. А сьогодні просто. Зрано. Ладно, що я знижки від цієї таблетки я приходять мені. Хорошо. Там можна дешевше забронювати ліки. Це нормально. Я не старій. Капот кілий. Вигідна пропозиція. Знижки до мене заступиться на 40 кіл в аптеці подорожної. І Настя виїжджає подорожній. З такою клячатою сумочкою. Така затарюсь. Просто доволі. Зара буде. Я страшний тіктокер. Я втомилась. Може за щось шторку, бо тебе такий рідок немає. От не надо мені отут восиво тайво. Я любуюсь. Нормально, гарно. Шарик. Родина, запрошуємо до столу. Ви раді, що я прийшла? Звісно. Прийшла як мокра курка. Вся. Це нічого, посушилась. Але посушилась там. Мені дали рушничок, дали мені фенти, бо я сухенька. А, чуєте? А ви як знімаєте мене? Я хочу, щоб ви відмітили Шмальгаузен. Ну, типу, гурт, який я просів. То хай вона тебе знімає. Ну, то будь ласка. Ні, та... Сьогодні я представляю вам свій образ і атрибути до нього. Першим атрибутом буде мікрофон. Такий красивий. Слуга забере мікрофон. Де слуга? Слуга далеко. Дякую, слуга. Далі колечко, як вишиканої дами. Поставимо тут, бо слуга далеко. Потім йдуть прекрасні рукавички, які я з мамою шила о 12-й ночі. Все заради образу. Тут ставочку ставимо. Так, тут є ставочка. Там є багато ставочок, де я шила з мамою в рукавиці. Ну, як шила. Щось ж в мене потребувалося, це просто поставити руку, аби відпечатати, а мама шила. Слуга. Далі йде... А, то це вона так і переодіватися буде. Це ми жива. Далі йде... як це називається? Хустинка. Це не хустинка. Шалик. Шалик мами. До церкви підходить. Лайк. Слуга. Буси. Це буси, які були порвані. Порвалися. Не порвалися. Йо, я заплуталась, ні. Так вони порвалися чи не порвалися? Ні, вони колись були порвалися. Колись. Але мій тато зміг їх оживити. Бачите, прекрасні буса. Буса.
бусин. Слуга. Далі йдуть інші буси, але як їх... Буси, прекрасні буси. Буси. Коштували 100 гривень на блошиному ринку. Лайк. Просто. Слуга вже мене піджидає. Він не знає. Далі йде пір'я голуба. Два пір'я голуба. Чорний, не можна бути голуба. Ворона. І красивенький пір'я цей. Прекрасно. А він сказав, що це я скубала курей. А це мій кіт. Що голиш? Це кіт пір'ям? Та не кіт, кіт скубав. Ні, але по твоїм словам він сказав, що це я скубала курей. А то мій кіт! І зараз я виглядаю ніби не елегантна дама, а ніби ніндзя. Тому що ця пов'язка додає мені такого стилю. І ця пов'язка була зроблена з фартуха мого з молодшої школи. Нас колись заставляли. Тело чи джей? Я не знаю. Я не пам'ятаю їх імен. Коротше, от на цьому мій образ скінчився. Слуга трохи припух. Нормально, дай в руки, це. Це зараз мікрофон у тебе. На. Все. Всім па-па. Пов, коли придумала геніальний образ, і мама шиє тобі рукавички до нього. Просто прекрасно. Вночі. Пам'ятаю. Так стоїть? Ні, ти мене збивай. Один раз так, один так. Добре. Та чекай. Три, чотири. Небо цяки урани з ними всюди. Лазери, аеропани, що тут буде? Яка жаляча, каже невдача, що це? І сьогодні знову не пригодя. Ладно. А зря чого я кажу, прикольно. Що? Ну, те, що ми її підняли трошки. Ні, бо реально дуже сильний перепад був, а зараз таке ніби було одна... Та реально буде на різці? Ти тебе шман, до речі? Я знаю. Бо мені жарко. А, ну що? Я просто мені жарко не все в тіло, а тільки в голову. Ні, вчора жаркіше було. Точно у вас нормально? Ну, такого. Безмежніше є. І чого він виключився? Чи себе сльозу? Навмисну. Навмисну. Ну, та все так добре йшло. Жесть, мовляв, платні не треба. Не треба платні, сьогодні він тестує. Я, в принципі, повторила. Майже. Загорнений у газету сніданок. Ви завжди думаєте, загорнутий чи загорнений? Як ми готуємо пленами райкому? Мені фенючка дзвонить. Все з'ясувала. Віксю і люди, і кораблі, і ці програші у вас проведені. Не знаєте собі? Ну, так, ну. Бляха. О, це жорстко під собі привіт. Яка б... Я думала, рядок юність моє зі мною знов, але думаю, на то не йде, то вже має бути і це. Яка банальність, не та тональність. Так, ладно. А
так, ну, типу, так мені подобається. Крутиться. Ой, думаю, який непонятний момент. Я якраз спеціально вирішила розпочати волосся. Ну, і що ти так не робив? Ну. Я щось не подумала. Блін, всі три дублі без звуку. Та ладно, швидко, швидко. Боже, я кожен раз ведуся на це, кожен раз, щоразу я на це ведуся. Вона просто якби сказала так. Але чесно, в мене вчора було. Там, де горі є. Я щаслива. Ні, та ти не факт, що вона зараз? Так, що таке? Таке, тренувач ти не бачиш. На перших кроки до сни. Знову день, знову ніч, і знайома кожна річ, але ж є. Ми ж тоді домовлялися. Ще разочок. Кожна річ, але ж є. Олександро, та ти щось, не знаю, коли на другий раз тіло до мене звернутися. А я це, в якій голові втримався. А це як конвульсії, вона не одразу просто стояти, я не можу розтисти. Це просто? А ти знай нормально. Не конвульсії. Так, зараз приспимо. Так. Я зняла це! А я думаю, така це, а я думаю... Закидай сторіс уже! А я думаю, що ж вона ніяк не рухається, розумієте? Вовше така враження, що вона просто тупо стоїть. Ні, а чесно, я на цьому рівні чекав, що це два рази теж повторю. Так, а я так спікаю, типа, починаю. Ой. Щось я купила. Мені теж це вдалося. Так. Ухай на Та реально вже самий кінець був. Це кошмар. Давай йти ще раз. Я та ще раз пожде. Боже, який жах. Це вже такий самий кінець. Та не то, що навіть цьому останній приспів. А то вже знаєш самі останній цей рок. Та й все. Ні, то тут все. Йой. Ні, а так то все. Привіт. А тут такі слова, що мені деякі треба було гуглити. Довгий вірш. Без честі й совісті годіти. Май. Нім нескінченним. А я завжди забула про хто дефе. А, блін. Але я так не спатив зуби. Ні, я там не буду. Але це лох, як тебе люди ненавидять. Все. Чому я з'їдаю слова? Ну що, номер два. Ця об стелю і, блін, піднімались до гори. Плату. А, як то, десь зробіть стрічку. Фейли наших дорогих учасників творчої, учасників секти. Фейли учасників нашої секти. І там 30 штук таких з фейлами. В якому кат проживає? Там і є твій кат. Але поки...
одній зал, де проживав Кем. Вертаємося до початку. Щастять таке людям. Залялися кров'ю. І щось там. Ці страшні. Стинаються в герчі. І скаже... кадри для влоги. Я ж буду так з мікрофончиком грати. Треба мікрофончик біля себе тримати. О, як мене сліпить. Спрошуй сама, коли біля тебе мене нема. Так? Стосовно... Падає ціла світ. Він так обіжив під середину кіно. Ні, це ще, до речі, яка? Друга? Друга чи третя спроба, ну, тобто це ще... На повторі. Як бачите, я спішила дуже сильно. У мене волосся позвонило. Я так швиденько бігла, боялась запізнити. Все, вже може дергатися, я сфокусувався. Я просто гіперактивна. Давайте ще раз, то було неочікувано. Я хочу, щоб фонарики виділялися. Фонарики будуть виділятися. Щоб дуже виділятися. Блін! Коротше. Ха? Дивись, оце все, що було до того, все не рахується. Чого? У мене був запхатий мікрофон в камеру, а мікрофон був виключений. А це добре, що я це зараз побачу. Пане, після? Ні, то не просто. Мені подобається. Я просто закинув. Не знаю, що. Ні, типу, вийшло класно, але... Типу, ззаді. Так мені добре. Скотчем. На, відкрий собі внутрішній маніяк. Давай. Не боятися. Наша, я ножиць, якщо лає сума. Та, блін, маніяки виглядають страшніше, ніж я. Я вже пробувала. Я не виглядаю доволі. Дубль два. Дубль два зупиняється, бо в тебе скотч відліпився. На. Давай, приклей. Ще, дайте ізоленту базовську. То скотч не тримає. Ізолента тут більше буде. Так. Лапаєш? Ні, не лапаю, а що? Знаєш, у нас не було чого, бо мікрофон у неї. Так, це не видно, розумієш? На відео буде видно, як я агресивно розрізаю скотч. Якщо мене звинувати в тому, що я маньяк, то я подам на вас суд, бо я знаю, що ви мене звинувати. Я вас вб'ю просто-напросто. О, все, вистачить. Те, що мене. Це було близько до мікрофона, якщо що. Ну, взагалі зараз в кати. Базовський. Можеш мені не клеїти на голу шкіру скотч? Що? Ти мені приклеїла на голу шкіру скотч. І що? Шкіра не відвалиться. А, все буде добре. Ти можеш. Так, дубль 2, частина 2-0. Будеш так писати. Не видно нічого. Там просто я боялась перегризти цю штуку. Що було б робили, якби вона поламалася? Це ти про хребет, так? Так. Що, як ви догадалися? Дубль 3. Дубль 4. Вона ж рука болить. Перекладач фізико-технічний. Так. У нас мистецтвознавство писали роботу. А це науковий керівник геніальний. Це власний геніальний. Найбільше зараз говорить, що вчати всього про людей в нашому місті, в нашому краї. Дякую за перегляд!
Це вбиваюча ручка і її подружка. Знімаю. Так, що ми сьогодні робимо? Давали інтерв'ю. Я думала за креативність. Ще
щасливі, так? А серед дівчат Анастасія Галагуза, Вікторія Королик, Кіра Байдюк, Вікторія Голєва, Каріна Батюк. Так, всіх назвала. Всіх назвала. Я дуже рада вас бачити і відверто вам скажу, що, по-перше, окрім цієї пісні, там було також ще багато інших, але з нею ми виступали багато де і вирішили, що вона заслуговує участі в цьому фестивалі. Кіра, були якісь певні хвилювання, коли от ви розуміли, що ви? Звісно, були. Я взагалі, коли вже прийшла в ліцей, я ніяк не була зв'язана з акторською майстерністю, тільки батьки могли посміятися, так що я актриса. А тут прийшла і Сергій Володимирович зразу такий, попробуєш себе у цьому. І хоч спочатку було дуже страшно, я переживала, забувала слова, коли бачила камеру, але він не здавався, за що йому дуже дякую. І тепер, хоч і досі присутні ці хвилювання, але вже якось вільніше себе почуваю. Ну, мені прям дуже сподобалось оце таке. А немає загвай спонтанно, а це найкраще, тому що якщо планувати це все чітко, ну, стається буденність, там, не знаю, там раз у місяць збиратися щось створити. А коли це відбувається так, що Сергій Володимирович, Настя, і є ідея, маєш бути. Яка ідея? Думаю, я вже тут. Або я, наприклад, навіть для себе, тому що я страшенно люблю співати, ну, без музики я себе не уявляю. І я думаю, в мене є ідея, думаю, але щось ще боюсь, щось сумніваюся. Напишу Сергію Володимировичу, Сергій Володимирович, нема питань, зараз щось придумаю. Відповідно, для такого діла душа так лежить, що час знайдеться завжди. Цей рік був надзвичайно загруженим, адже я не просто ліцеїстка фізико-технічного ліцею, цього року я була випускницею. І також ми ще й писали наукову роботу, також з предмету мистецтвознавства. Для Малої академії наук. Так, для Малої академії наук. І це було складно це поєднати, проте Сергій Базовський знайде якісь такі ідеї, якісь таке натхнення, щоб ми, навіть коли думаємо, я хочу посидіти, полежати в ліжку, відпочити, але тут Сергій Базовський такий є. Так, ми записуємо вірш, знімаємо пісню, знімаємо нове відео, і ми такі, так, йдемо. Чому сидіти і просто втикати цілий день? 5 років тому Базовський прослуховував нас у тій недолашній актовій залі і не підозрював, що це все так обернеться. Так. Значить, Василь Семенович Стус народився 6 січня 1938 року на Вінниччині в селі Рахнівка, господи, Гайсинського району. Ще раз. Рахнівка. Добре. Василь Семенович Стус народив... Базовський. А знаєте, що мені шкодить? Що цей телефон плюс-мінус тримає батарею, і я, в мене той павер цегла його з собою не ношу. Ну так, то я стала. Всіх так телефон. А я ще купила цей швидкісну зарядку, щоб я 2000 за зарядкою дала. Нічого собі. Все, тихенько. Василь Семенович Стус народився 6 січня 1938 року на Вінниччині в селі Рахнівка Гайсинського району в сім'ї Семена Дем'яновича та Єлини Яківни Стусів. Був четвертою дитиною в родині. У 1940 році родина переїхала до міста Сталіно, сучасного Донецька, де батьки отримали роботу на одному з хімічних заводів. Все? Перший записаний. Перша, а? Ти де з першу? Ну. Я ж десь два рази ще не могла прийшати на нормальне село Рахнівка. Ну так. Ясинський район, типу Ясинський Ростик? Ні, Гайсинський. Я думала, типу Ростик якийсь. Блін, Ростик Ясинський. Він, до речі, знала, що він вчиться в цій. Знаю. В політесі. Я його раз побачила, така думаю, що він тут робить. Я, коротше, раз десь годинка 12, у мене була одна якась пара. Я йду вже, типу, додому, а він біля оперного, я кажу, а що це, пар в політесі, в людей немає, я кажу, а, тут бідних людей по одній парі в день. Час для прогулянки. Дуже, дуже вчасно. Це міг бути вдалий дубль, а ти його зіпсувала, бачиш? Ні. Кармель. У брюссельському видавництві 1900... Та... Що? 3 місяці до кадру виходить. А не ще вже не може бути це скучно. Добре. О.
книгу віршів. Це просто, знаєте, цей момент, я жду ці дві секунди, які стали фатальними. Я думала, дочитувати книгу віршів чи казати відразу «Веселий цвинтар». 68-му року. За рубежем. Ну чого за рубежем вам написали? За яким рубежем? Це буде останній гарний дубль. Чи? Поем? Ну і добре. Це вже точно останній. Прах душі! Поет пом... Добре. Дату прочитати правильно? Ні. Я думаю, може вірш. 585-го. Кого п'ятого? Там 9! Чому я читаю 5? Ну, блін, так. Я чую, баба, 10? Ми... Це точно останній. Баба, тебе ливінг, я поняла. Це лайта катопа, це всі луки, це всі дрім ревьюніон, ревьюніон, every day, it's not over until I win. Року, прах Василь, Соня, нащо ти це зробила? Нащо ти це зробила? Навіщо? Навіщо? Я просто сьогодні дивлюся, вона прочитала, вже правильно така. Це точно останній дубль. Все, ніхто не рухає. Я навіть не рухаюсь, навіть не дихаю. Протягом 1900... Зараз, треба вивітрити цей сміх. А мені легше в неї. Ну то за що? Помер поет. Та за що? Блін, ви бачили, я призірка тік-току. Ні, не бачила. Все таке, ви дайте записати. Викінь. За що? Протягом 1980-го... На пальцях його фенічка не збив. 85-го. Я не можу. Оце, що ти це зробила. Тепер я постійно буду тепер читати якийсь рік і буду грати. А тут аж 2 роки. Я вже відчувала, як сміх підходить до горла, коли я бачила ту дату в тексті. О, Боже. Нічого не показує пальцем. Сховай взагалі руки свої від мене. Мені десь вийти у вікно. За порадою Валерія. Що там Валерія, до речі? Так все, потім. 55-го року. Василь стосно... Соня, що ти? Це ніколи не закінчиться. Єс! Знято. Єс, все. 3 у горлівці. Палімсести. Я думаю, що це все інакше. Там, типу, дерево смішно, вітер тій паде. Що, ми знову тут? Думаю, тут не було. Так, нас ніхто не знає, напевно. Ви були? А то зараз знову пройде перший курс. Ми взагалі вже все, ми вже обмови. Жесть. А зараз хочу представити виступ ще одної дівчинки, Батюк Каріна, з піснею «Як ти». Будь ласка. Боже, залиш мені трохи сили, мій холодний розум затоплює лють і злива. Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Той, хто прийшов поростити траву. Поміняли мрії на приціл. Я тримаю твою руку в своїй руці. Наші сльози на першій шпальті. А я знову питаю, мамо, я. Наша земля, я
після такого вина. Мені нема чим дихати. Я люблю. Ой, не там. Там, але не, не так. Лежиш біля мене з боку, поряд з розп'ятиною косою. На дворі холодно і не східлоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі. Бувай. Там треба спинити. Нарешті пішли далі тут. Це з першого разу, першого разу. Аж не інтерес. Остати сильною без бою, я просто бою. Трохи швидко пішла, а я, ну, не встигла. Та нічого страшно. Я би це скрутити, все таки можу. Але трохи... Мою без бою, я просто бою. Ти... Ну що, все нормально, пішку. Шукає світло, тиха. Ні, рано. А, так? А коли мені підходить? Дивись, ти аж починаєш підходити, коли то, типу, прориж починається. Там. Я не маю впасти, я... Що маю, так? Я не бачу щось. Ладно, бачу. Дивись, от момент, коли ти підходиш, вже встала біля мікрофона. От підійди до мікрофона. Але мікрофон не забудь, стой його поставити. І дивись, і отою рукою, яка в тебе виходить вільна, якраз можеш так, типу, знизу, так, дьорнути на собі. Так? Типу, так. Тільки не психуйте. У мене сам початку у нас телефон. Прямо на першому купець. Я просто молила, щоб я не забула сну. Як забула, що я не спив. Слух не спив. Пробежності. Не знайте, бо я не буду. Цей текст, йо-моё. Не психуй. Ну ти про це просто пропонують. От на цьому місці це часто. Багато втратив, ти знаєш, що вдома з тебе. Слухай. Бо серце мені не вистачить вітру серця. Кого? Це капець, чекати хвилину і не вступити. Ну, просто якийсь капець. Геніальна фраза для влога. Ладно. Але там же далі ще наступний капець, а ми програш вирізали. Того. Але нічого. Believe me, yes, as I... Ой, щось не так. Геніальна фраза для Бога. Ой, нам пум-пум.
І да, і треба силі зібрати. А навпаки прикольно, ви будете аватаром. Ну, зразу. Мені давайте рожевий. Я буду Барбі. Абонент знаходиться в пожежній досяжності. Будь ласка, надішіть смс або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Please subscribe and please send замовлення. Please send смс от all call and the later. Or call and the later. Я, чесно кажучи, не знаю, там які там слова йдуть. А тепер можете вплити. Ні, так видно, ми в екрані зберіг. Нема. I'm trying to feel that it would. Or do you Там в тебе було ще там. Я знаю, там багато було. Я там якийсь момент. Нам буде викрити бунтузами. А, до речі, в кінці прикольно придумав. Пам'ятайте, що кожен із нас зараз творить нову історію. Так, я ще не формувалася. Чекай. Я, якщо що, лежу. Чекай, я зараз камеру включу. Ні, так видно моє друге підпоріддя, не знімаю. І все, проміняю вас на не. То зараз ви з Каріною самі модні ліцей. А й буде самі модні. Так, а потім прийде перший курс, другий новий курс і все. Це ще й до вас понадходить? Ми теж будемо чмарити. Не хочу новеньких. Осінь, у нас 40-літня, або 50-літня. Я це записав, я її скину. Ні, так не Богданка сама. Богданка сама, вона цей, висока тьотка. А цей вже не скину. Ну коротше, тож сама тільки ось, типу, Літо це такий невеличкий такий, ну, хлопчик 20 років, такий блондинчик, такий симпатичний. Весна це така красива дівчина молода, теж 20 років. Осінь це така 40-літня жінка, така вбійця, така виважена. А зима це баба зима, це я. Я баба зима. Так, не. Кожен раз так. Бакулятку. Не згадувалася, що любов. Що не єдина, бачила себе. В нашому музикальному війні була музикальна пауза.
мене щелепи, мене щоки болять. А ви гарні? Вам ту, покидем. Давайте. На гору. Куда? На двух. Нет, все еще нормально, все еще понравилось. I'm fantastic. It's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination. Що там з установкою? Якою, ракетною? Ні. Ракетно-зенітною? Ще поки не назбирали. Та ні, це що ви могли принести на цей, типу, що там вже штука. Це неймовірно прекрасне колечко. Ручного виробництва, от світло. Якщо що, коштує 50 гривень, звертайтеся. Можемо продовжити. Інстаграм, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, буква К, буква А, крапка, нижнє підкреслення, крапка, Р, А, нижнє підкреслення, звертайтеся. Все, прорекламували себе, можемо продовжити. Без власної тропи. Не знаю. І не покиску. Ще раз так. Ну що поробиш? Це Василь Стус? Ви мені дали махати Василем Стусом? Ви совість маєте! Чим мовчиш? Це все через того зайця. Бачите, яка я захрипш. До речі, як ви навчить пісні? Промовляти. Англійські? Англійські? В найпохшому репертуарі тільки одна англійська пісня і все. Ну, тепер дві. Але я нормально її знала. Так що не треба на мене обговорювати. Так. Чому одна твій ринг, то інша ні. Дивіться, скільки я капронів на себе вбила. Маньяк. Я знаю. Макросав. Але лук модний. Стулени чи що? Міс. Це так. О, прекрасно. Ні. Ідеально. О, це я класно димочок розвіяла. Ча. Ні, давай ще раз. Хто? Я не знаю, хто. Може, я так буду співати? Дівчинка з цього, з криниці. Плакала, не чувши моїх сліз, який вже раз. Кажу, я не хотів. Це перший добрий дубль, все запам'ятали. Блискучий.
А ми готуємося до першого версії. Ваші емоції. Це наші кисти. Зараз будемо показувати нашу кусу, що буде наші. Це була Маєліта, отже, офтократія чи офтократія? Самозвана така демократія. Титул є, то вже й демократ. Христя, тебе чути! Аня! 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 Ну і традиційно в блогерську... Боже, що ми зносу? Давай, давай, Соня. Соня, фіналь, фіналь! Добре, традиційно в блогерському стилі ми просимо вас поставити лайки, поставити дзвіночки і підписатися на наш канал. Заради нас з Сонією точно можна. Ну, як мінімум, так. Ми тут і заради всіх інших крутих людей, які співають, я не знаю. Найкрутіших. Так, так. Всі тут найкращі. Так. До зустрічі!